700 євро зарплати, 200 пенсії. Саме таку перспективу для українців у своїй програмі обіцяє кандидат на президентський пост Анатолій Гриценко. Доктор економічних наук Олександр Савченко, якого Гриценко бачить у кріслі голови Нацбанку, запевняє, цього можна досягти досить швидко. Під час зустрічі із тернополянами економіст перераховує основні кроки до реалізації мети. Ми зменшимо до 30% оподаткування. Це зразу. От уже на 11,5% зарплата буде більше. Головна мета Центрального банку має стати збільшення добробуту українців через економічне зростання, створення нових робочих місць за умови низької інфляції, цінової стабільності і фінансової стабільності. Окрім зменшення оподаткування до 30%, підняти рівень зарплат дозволить ліквідація монополізму. Потенційний кандидат на посаду керівника Центрального банку переконаний, кредити для малого та середнього бізнесу і для українців загалом мають бути дешевими і на тривалий термін. Щоб молода українська сім'я могла отримати кредит і побудувати житло. Щоб український бізнесмен міг взяти кредит не на 3 місяці, не на місяць, а на рік чи на 5 років по нормальній ставці. Не під 35% люди зараз беруть кредити, навіть в державних банках, на побутові потреби, а бізнес під 20-23% бере. Ні, 10% максимум. І такий пороговий відсоток кредитування команда Гриценка має на меті встановити за перший рік при владі.